Сонце, вода, свіже повітря, ніякої роботи. Ідеальне літо. Було б, якби не реальність. Спека, періодичні дощі, завали на роботі, нескінченні списки справ, які потрібно зробити. Але може так не у всіх? Давайте запитаємо у рівнян, яким вони запам'ятали літо 2018-го. Сонячним, веселим і цікавим. Ми відпочивали на морі у місті Затока. З дітками їздили. У нас діток багато, троє. Відповідно, відпочинок був орієнтований найбільше на них. На море їздили. Все. Море, сонце, пляж. Я приймала участь в останньому мирному дні в Бресті. Я переодягалася. Для мене це було щось нове, тому що було багато журналістів, 11 країн світу, які приймали участь. Тому такі речі не забуваються, і літо є дійсно яскравим. На морі ми не були, на жаль, але і без моря добре провели час. Ми відпочивали ціле літо. Наш відпочинок відбувся, зразу почався в Рівному, потім в Олевську, потім в Одесі і закінчився на Білому озері. На жаль, трохи сумним, тому що ніде не відпочивали цього літа в зв'язку з роботою. А так, ну, можу сказати, що це літо було не найкраще з всіх, тому що навіть зважаючи на погодні умови, трохи воно нас підвело. Мандрівка, вже 8 років особисто їжджу на Азовське море і 3 роки вже з дитиною їжджу. Як завжди, море – це найкращий відпочинок для мене, для сім'ї. Ну, тобто, якби не море, я б літа і не помітила. Отак.